лабораторне з персонажної анімації в Animate. Зайдіть на сайт KMM.ua, оберіть предмети за вибором, оберіть відповідний предмет та завантажте відповідний набор для анімації після навчального відео. Потім відкрийте Adobe Animate та відкрийте відповідний документ. Ми з вами побачимо, що є персонаж, є слої, відповідно створені, які ми даною роботі не будемо анімувати. Цей персонаж заздалегідь був створений з відповідних груп, завдяки чому ми з вами можемо їх проанімувати. Для того, щоб використовувати інструмент створення скелету, тобто кость, необхідно кожен із елементів перетворити у символ. Для цього виділити цей елемент та натиснути комбінацію клавіш F8 або модифікація перетворити у символ. Отже, виділимо потрібну групу, перемикнемось до вкладки бібліотека та побачимо, що там є растрові зображення, з яких я робив цього персонажа. Зараз, по мірі додавання символів, надамо їм ім'я відповідне, та вони будуть у бібліотеки додані під відповідними ім'ями. Рука розбита на два елементи. Отже, називаємо елемент 1.1.1.2. Для іншої руки називаємо елемент 2.1 та 2.2. Тіло додано одним елементом, ноги також двома групами. Отже, називаємо першу групу 1.1, іншу групу 1.2. По мірі додавання елементів символів ми побачимо, що налаштування елементів один на одному трохи змінюється. Кожен з об'єктів, який ми перетворимо до символу, становить себе на передній план. Це потрібно буде змінити. Отже, побачимо наші шари та закріпимо їх, щоб вони не заважали при праці з персонажем. Оберемо відповідний елемент, який потрібно порядкувати на задній план, та скористаємось відповідною командою або комбінацією клавіш Ctrl вверх або Ctrl униз. Відповідно до попереднього плану та заднього плану. Як ми можемо побачити, у бібліотеці всі ці елементи були додані. Після цього давайте встановимо опорну точку за допомогою інструменту трансформації на містах оберту кожного з цих елементів, відповідно до базових суставів, плечових, локтєвих та інших суставів. Обов'язково встановимо, щоб точки відповідали цим суставам. Все. Отже, після цього ми маємо змогу додавати
кістки. По-перше, необхідно обрати у якості центральної точки тіло, а не голову, бо ця точка буде являти собою так звану родительську, інші, як діти, будуть від неї виростати. У місцях згибу за допомогою протягування мишки встановлюємо відповідні кістки у суглобах. Якщо потрібно зробити більш детальну анімацію, потрібно було створити для ног ще одну групу, відповідно для обуви та ладоні. Знов після створення цих елементів порядкування змінилось. Встановимо на задній план необхідні елементи. За потребу активуйте інструмент вибору та налаштуйте міста згибів заново, тобто інструмент трансформації, та точки оберту необхідно встановити точно у містах оберту, де елементи будуть згибатись. Беремо інструмент переміщення та бачимо, що в містах оберту ці елементи можливо обертати. На вкладках налаштувань відповідного елементу кістки ми бачимо першу вкладку, яка відповідає за оберт, та інші дві вкладки відповідають за можливість переміщення за відповідними вісями X та Y. Оскільки ці кості на даний момент не прив'язані, вони у просторі мають змогу переміщатись у доданих границях ограничення. Це іменно ті можливості по зміну положення за осями X та Y. Налаштуємо усі елементи наступним чином, щоб от ось такого не було руху. Додамо ще хвостик до нашого каркасу скелету, щоб була можливість анімувати і цей елемент також. Встановимо його на задній план та побачимо, що він підключено до нашого каркасу. Отже, закріпимо деякі кістки, щоб вони не дозволяли довільний рух об'єкту в цілому. На вкладці налаштувань можливо встановити галку «Закріпити». Після цього цей об'єкт взагалі не зможе рухатись ніяк. Ось цей перемикач. Після цього, якщо ми спробуємо обертати різноманітні елементи, оскільки одна частина скелету була закріплена, відповідно до цього об'єкти підключені теж не обертаються. Отже, обов'язково включіть потрібні кістки до анімації за допомогою цього перемикача. Отже, нам потрібно, щоб
ці елементи рухались, зняти ці галочки, якщо вони були встановлені. Отже, розгорнемо цю палітру, щоб побачити усі контрольні елементи на неї повністю. А зараз зробіть наступне налаштування цього скелета. Основний елемент кості, зніміть усі перемикачі на цей елемент, щоб він не мав змогу переміщувати усе тіло у просторі. На бокових елементах з зажатою кнопкою Shift їх можливо виділити. Також, активуйте рух оберту та відмикніть всі інші елементи на другому елементі кожної із руки. Тобто галка повинна бути тільки у першій вкладинці. Ці елементи ног відключені повністю, а ось цим дозволяється рух відповідно по оберту. Перемикачі осі X та Y вимкнуто, та маєте змогу задати можливість оберту за углами. Відповідно, мінус 45 та 0 градусів, наприклад. Для того, щоб мати можливість рухати першим елементом та обертати на 45 градусів та обертати інший елемент. Можливо встановити значення мінус 15 та 45 градусів, щоб оберт був більш гибкий. Надали першої ноги елементу кістки ці параметри. Активуємо вторую кістку. Відповідно, ми бачимо, що там усі перемикачі включені, і вона довільна нога має у просторі переміщення. У вкладці оберту то таке ж встановлюємо мінус 15 градусів на, наприклад, 90, але потрібно вимкнути інші перемикачі, щоб нога ось таким чином у просторі не знаходилась. Вимикаємо ось ці перемикачі. Ногу було закріплено відміщення, а тільки можливості у суглобах оберту осталось. Отже, таким чином переміщення за осіма відмикаємо на більшості кісток. Вставляємо тільки можливості по переміщенню. Якщо налаштування кісток було завершено, ми маємо змогу створити анімацію руху цього персонажа. Отже, обираємо десь 20-й кадр та додаємо позу у режимі кісток. Ключові кадри маю назву додавання поз. У наступній позі ми анімуємо якимсь чином рух нашого персонажу, встановлюємо потрібні місця руки та ноги. Після чого додаємо у іншому кадрі нову позу та таким чином анімуємо на власний розсуд переміщення цього персонажу.
створимо символ, назвемо цей символ відповідно анімована киця. Оберемо усі кадри та виріжемо ці кадри за допомогою відповідної команди. Перейдемо до бібліотеки, активуємо символ двійним клацанням та вставимо ці кадри у цей символ фрагмент ролику. Отже, вся ця анімація на даний момент знаходиться у ось цьому символі анімації кицюня. Перейдемо до нашої сцени та вставимо з бібліотеки анімовану символ. Візуально він не рух не демонструє на цьому окні. Отже, потрібно, щоб побачити, чи є рух, чи ні, скористатись комбінацією Ctrl-Enter для того, щоб побачити попередній перегляд анімації у цілому. Створимо ключовий кадр та побачимо, як виглядає наша анімація. Вона є, ми перевірили усе так, як потрібно. На ключовому кадрі відповідному переміщуємось та додаємо анімацію класичного руху. Ось наш персонаж якось рухається та переміщується у просторі нашого кадру. Додаємо для остальних слоїв відповідні ключові кадри, щоб вони з'явилися на нашій анімації. Натиснувши клавішу F6, ви додати ключовий кадр. Отже, ми бачимо, що є поверхня. Ну, я не побачив, що вона трохи у воздухі висить. Треба її поставити на землю. Ну, це майже деталі невеличкі. Продлимо анімацію трошки. Додамо до анімації надпис. Для цього потрібно буде створити зайві кадри. Видалимо ключові кадри та видалимо повністю всі кадри зайві. Це ключовий кадр. Видалити кадри. Ось. Чисто временна шкала, охайна, та гарна. Додамо ще пару секунд анімації для текстового слою. Ще раз Alt-Enter, Ctrl-Enter нажмемо, то побачимо, як рухається персонаж за потреби. Налаштуйте рух більш плавно та гладко. Я додам ще ключовий кадр та переміщення цього об'єкту за край сцени. Тобто вона виходить кудись у лівий бік з цієї полянки. Отже, для текстового слою додамо новий слой для тексту, тобто беремо інструмент текст на новому слої, який було додано, та створимо характерну для наших праць надпис. Виконав студент групи такої-то. Після цього перетворимо у символ цей текст. За потреби змініть кольор тексту у палітрі свойств налаштування цього об'єкту. Оберіть довільний кольор. Оберіть інструмент виділення.
перетворить у символ, то анімуйте, як у попередніх роботах. Відкрити попередню роботу. Перейдіть до бібліотеки та оберіть фрагмент ролика «Пташка», скопіюйте та вставте цей фрагмент ролика у нашу лабораторну роботу. Ось ця пташка. Створимо, додамо анімацію. Тобто було потрібно створити новий слой і туди внедрити цю пташку. Назвемо слой для пташки, анімація пташки. Додамо фрагмент відеоролика з пташкою до сцени. Додамо у відповідному місці з'явлення пташки ключовий кадр, натиснувши F6. Після цього додамо ключовий кадр десь у прикінці та цю пташку перенесемо у другий кінець сцени та створимо анімацію класичного руху. Ось таким чином. Додамо ще один слой для іншої пташки, створимо ключовий кадр, додамо пташку, інструментом масштабування змінимо масштаб цієї пташки. Створимо наприкінці ключовий кадр та змінимо позицію цієї пташки до гори. Створимо анімацію класичного руху та побачимо ось таку анімацію цього елементу. Створимо із тексту символ та анімуємо його з'явлення на сцені. Додамо в відповідному місці, де потрібно, щоб цей текст з'являвся, ключовий кадр. F6 натиснувши. Чуть поодаль створимо інший ключовий кадр. У першому ключовому кадрі виділимо цей елемент та налаштуємо альфа-канал 0. У останньому виділимо цей елемент та налаштуємо альфа-канал у 100%. Відповідно, ми проанімуємо з'явлення за допомогою прозорості, ставивши класичну анімацію руху. Роботу зроблено. За потреби додайте інший елемент, натисніть Ctrl-Enter для того, щоб побачити цю анімацію у цілому. Експортуємо даний документ у відео, файл експорт відео. Оберіть папку призначення. Дякую за увагу, навчайтесь разом з нами. До побачення.